54-річна жінка загинула, ще троє дістали поранень внаслідок російського обстрілу по Запорізькому району. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, загибла та одна травмована жителі села Юрівка. Ще двоє травмованих – мешканці селища Комишувахи. Нині дві жінки перебувають в лікарні, в них рвані та різані рани, а також струс мозку. Чоловік відмовився від госпіталізації. Місцева жителька Наталія каже, що загалом почула три вибухи. Після першого вибуху почала ховатися із 10-річним сином у підвал, де перебувала більше години. Вона як лупануло. Мене малий злякався так, він побілів. Ми бігом побігли в погріб, воно лупасе. Стекла повилітали від ціля, по-малому летять, він біжить, боїться. Тут благо, що ми через цю кухню і до погріба, тут 2 метри до цього погріба було йти. Сиділи в цьому погрібі, я не знаю скільки, наверное, час десь, да? Десь час сиділи, як не більше. Скажіть, скільки загиблих та поранених? Одна жіночка, ми дуже сумуємо, співчуваємо родині, бо в неї залишився син, онуки, невістка. До речі, там подвійне горе, тому що безвісти пропав її син. В пошуки зараз його, і ось мати не дочекалася звістки. Загалом внаслідок російського обстрілу пошкодило 20 приватних будинків, а також приміщення ФАП та будинок культури. Ганна Давидова, Максим Савчук, Суспільне, новини Запоріжжя.